За грошима із гранатою в Оболонському районі Києва чоловік погрожував підірвати і себе, і всіх навколо, якщо не спишуть борг його знайомої. Інцидент стався в одній з кредитних установ. Ось відео з камер спостереження. На ньому видно і візитера, і предмет, схожий на гранату. Працівники встигли натиснути тривожну кнопку. На виклик прибув наряд міліції, якому вдалося знешкодити неврівноваженого чоловіка. Правоохоронці чоловіка роззброїли та доставили до районного управління. Гранату вилучили та направили на експертизу. Слідчим відділом Оболонського районного управління розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. За вчинене кримінальне правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. У Харкові горів позашляховик. Камуфльований пікап належав волонтерам і стояв під вікнами житлового будинку. Не виключено, що зайнявся через закорочення, проте власники пікапу впевнені, що машину підпалили. Пол-четвертого утра услышав шорох, посмотрел в окно і увидел возгорання автомобіля. Скоріше всього, залили під капот якусь жидкость і подожгли. Возгорання почалося від лівої фари і двигалося в сторону салону. Цей «Форд» волонтери пригнали з Голландії, машина була в ідеальному стані. Вже у зоні АТО на пікап планували встановити кулемет і підсилити технікою один з батальйонів Національної гвардії. Вогонь знищив моторний відсік, якщо відновити машину не вдасться, волонтери зроблять із неї причіп. Бійці батальйону «Східний корпус» не виключають, що підпаливши машину, їх хотіли залякати. Справою вже займається міліція. Ні волонтерів. Не бойцов подразделения «Схидный корпус», это не запугать. Если бы они хотели подпалить автомобили на нашей базе, мы бы просто расстреляли их на месте и все. А так под домом у активистов, у которых нет оружия, они, конечно, себе могут позволить все что угодно.